Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада політика UA». Продовжує наш ефір. Ми аналізуємо політичну ситуацію в Україні та світі з гостем нашого ефіру, політичним експертом Богданом Бондаренком. Він зараз з нами на зв'язку з скайпом. Пане Богдане, рада вітати вас у нашому ефірі. Добрий день, взаємно. Отже, вибори в Білорусі, що відбулися 9 серпня, Лукашенко перемагає, навіть я би так сказала, за попередніми результатами екзит-полів майже 80%, його суперниця опозиційна кандидатка Тихановська майже 7% голосів. Ми бачимо, що білоруси відреагували відразу на ситуацію із результатами виборів. Почалися ще з вечора масові акції протесту не лише у Мінську, а в інших містах. Містах Білорусі ми бачимо і затриманих, і поранених, і власне і на людей наїжджали. От чого чекати від подальших подій в Білорусі? Адже ми бачимо, що акції протесту в Мінську розганяються. Щоправда, в деяких містах поліцейські ОМОН, спецпризначенці, перепрошую, навіть не піднімали зброю проти мітингувальників. Та добрий день ще раз. В першу чергу, мабуть, треба сказати перше, що ми всі достатньо мало знаємо про наших сусідів. Так чи інакше, ну, хтось в курсі ситуації, виходячи зі своїх там знайомих родичів, хтось за рахунок якихось там наукових інтересів або просто, ну, власне, прикладно займався Білоруссю, але таких, власне, в Україні людей небагато. Далі друга позиція. Українська держава, власне, хоча й має взаємозв'язки достатньо серйозні з білорусами поза кордонами, у нас і торгівля, і експорт нафтопродуктів, і тощо. У нас є достатньо важливі інтереси, але ми, ну, не займали ніколи проактивної позиції в цьому плані, тому всі ці події, які відбуваються зараз в Білорусі, вони будуть відбуватися так чи інакше, взагалі без будь-якої там, в залежності від того, що хоче чи не хоче Україна, в принципі. А те, що відбувається в Білорусі, на мою суб'єктивну думку, для нас, якби, ну, якимось чином особливо позитивно результати, навіть не виборів, а результати тих подій, які зараз відбуваються і відбудуться далі після голосування, навряд чи матимуть якийсь позитивний характер. Це три основних тези, які хотів сказати, а тепер я спробую їх трохи розширити. Власне, зараз у нас, знову, ми не знаємо насправді, які реальні результати волевиявлення в Білорусі. Тобто ті екзит-поли, які ви тільки що проводили, треба робити одразу ремарку, що в Білорусі немає можливості проводити екзит-поли у тих компаній, які не підписали відповідні угоди з Центральною виборчою комісією. Відповідно, не державні екзит-поли там неможливі. Тому ми бачимо, якби, спроби такі провести ці екзит-поли в соціальних мережах за рахунок опитувань, там, в Твіттері тощо. Але вони так само не є репрезентативними. Пане Богдане, на вашу думку, результати кінцеві, мені чомусь так здається, що вони не дуже будуть відрізнятися від цього екзит-полу, який ми побачили, по суті. Якщо ми говоримо про ті, які встановила Центральна виборча комісія, ніяким чином навряд чи вони не будуть особливо відрізнятися. Тому що екзит-полів було 80% у Лукашенка, 7 у Тихановської. Попередні результати ЦИК 79 у Лукашенка, 10 у Тихановської. Тобто вони не будуть відрізнятися якимось чином кардинально. Але якщо ми говоримо про результати не тільки, які встановлені виборами, а результати, які самі оцінюються людьми, та, тобто рівень легітимізації цього процесу і рівень легітимності влади після того, то це абсолютно інші речі. Та. Ми розуміємо, що ми бачили і якісь закордонні, і, значить, екзит-поли, і спроби, я ж кажу, тих самих твіттерів, і в них, так чи інакше, взагалі ситуація кардинально інша. Да? Що Тихановська, начебто, 80. Так. Угу. Так, але ми знову говоримо, що перше, чисто державні, тому їм довіряти не можемо. Друге, це екзит-поли, які, ну, не екзит-поли навіть, це опитування, та, які так само не є репрезентативними. І ми на них посилатись теж не можемо. Тому, коли я говорив, що ми не знаємо, що відбувається реально, то ми дійсно не знаємо. Ну, принаймні, ми бачимо, пане Богдане, те, що відбувається реально, акції протесту, люди вийшли на вулиці відразу після виборів. От, власне, чого очікувати далі? Чи можуть ці акції протесту переростати далі? Таку хвилю протистояння. Не можу спрогнозувати. Перше, чому цікаво? Те, що це відбулося не лише в одному місті, в центрі, в столиці Мінську. Це були стихійні акції, які відбувалися в декількох, ну, в багатьох містах, точніше. Те, що я бачив, Гродно, Нємен, Мінськ, малі міста. Ну, тобто, далеко не одна позиція є тут. Мінськ був стягнутий сильно ОМОН, да, і тому ми побачили, що якогось сильного там спротиву в невеличких містах на території Білорусі з боку правоохоронців не відбувалося. І є відео там, де оголошуються членами виборчих комісій, начебто справжні результати, да,
та або ну ті результати, які сподобалися вулиці. Тобто, ну абсолютно процес складний. Дивіться, що насправді це означає. Перше, якщо будуть відбуватися подальшому акції протесту, хоча б приблизно такого ж рівня, як зараз, або більше, тому що більше може бути. Ми бачили абсолютно не, скажімо так, неадекватне застосування сили по відношенню як і до груп мітингувальників, як і до окремих мітингувальників, як і до інших людей. Ми бачили кров, і крові було вже достатньо насправді. Ну, ми не можемо говорити багато чи мало, тому що ми, власне, є, у нас є свій досвід, да, 2014 року, коли ми можемо сказати, що таке багато. Але в цілому її було достатньо для того, щоб люди, які не приймали до цього участі в акціях протесту, але, скажімо так, могли долучитися до них не з призми, скажімо, спротиву Лукашенко, не по політичній діяльності, не там через національну свідомість якусь певну, хоча зараз це інший момент взагалі в Білорусі, в виборах це не піднімається, а просто через те, що ну, наших б'ють, розумієте, да? І це вже абсолютно інша тема, яка дозволятиме розширяти цю от базу протестного електорату і які протести, які здатен виходити на вулицю. Пане Богдане, єдина проблема у них залишається, ну, немає у них лідера, який би очолив оцю вулицю, акції протесту на вулицях. Все ж таки Тихановська на сьогодні, вона зайняла таку ну, тиху позицію, я би навіть так сказала, в цій ситуації. Ніхто від неї не очікував, насправді, наскільки я розумію, якоїсь лідерської активної позиції. Чому? Тому що вона, по-перше, не є політиком, по-друге, вона не є лідером спротиву, який виріс за рахунок оцих от різних протестних акцій. Вона є людиною, яка опинилася от в тому місці, в той час, де вона опинилася. І якби всі ці троє політиків, які Цикали, Тихановський і, я не пам'ятаю, Бабарика, здається, вони всі так чи інакше були відносно системними опозиціонерами. Та? І ніхто з них навіть, ну, типу, я читав білоруських окремих коментаторів, да, і політичних експертів, що, власне, ну, це так, начебто, як модернізовані Лукашенки. Та? Тобто ніякої історії про необхідність, скажімо так, ну, грубо кажучи, теми армія, мова, віра, да, якщо дуже спростити, в їх текстах не піднімалися. І це, як ну, насправді, ну, достатньо сильно їх відрізняло в цьому процесі. Так от, можливо, і ну, вона, точніше так, вона не стане лідером протесту, наскільки зараз я бачу. Та? Але це не означає, що лідери не народжуються в процесі. Залежить тобто лідер того, може і навіть з'явитися в протестних, скажімо так, серед протестантів? Стихійно Дивіться. Може з'явитися? Ну, чому ні? Такі випадки бувають. Я просто хочу пояснити до кінця свою позицію. Вона пов'язана з наступним, що мало ймовірно, що результати якимось чином будуть переглянуті. Для цього треба неадекватні дії з боку Лукашенка, повністю неадекватні, ще більш неадекватні, ніж були вчора. Друге, що треба, щоб дійсно активно в геометричній прогресії нарощувався цей протестний електорат. І третє, тоді, власне, якраз можна і буде вести мову про якісь перевибори, власне, не визнання таких виборів, що не відбулися, або такі, які містять величезну кількість фальсифікацій тощо. Але в умовах тої вертикалі, яка в Білорусі, це мало ймовірно, які б не були протести. Для таких квазі, дивіться, це є характер квазі-авторитарної республіки, це таке саме, як в Російській Федерації, в Білорусі, це республіки з, або, навіть правильно ж так, це держави, з великою сильною вертикалію, яка дійсно має авторитарний характер, проте вони використовують такі демократичні атрибути, як вибори, там деякі партії, якісь там начебто кандидати опозиційні, певні ЗМІ, які там да, деякі залишились незаборонені. Ну, ця от шкала прикручування цих гайок, вона варіюється в залежності від країни. Але загальна модель полягає в тому, що це країна авторитарна, але квазі-авторитарна, оскільки у неї є ці демократичні інструменти. Так от вибори, як один із найважливіших оцих от квазі-інструментів, він цікавий чим? Лідери оцих квазі-авторитарних держав на виборах не змінюються. Тобто не можна їх перемогти на виборах, тому що вибори повністю зроблені самі під себе. Але вибори в такому вигляді, як зараз відбувається в Білорусі, коли реально є протест, коли є спротив, коли розуміють, що фальсифікацій дуже багато, вони підривають легітимність цієї влади. Тобто не можна буде через рік сказати, ну, нам не подобається Лукашенко, ну, а що, краще, ніби нічого немає. Ось подивіться, на останніх виборах за нього проголосувало 70%. Все, цей механізм перестає працювати. І це означає, що оця ота вертикаль, вона починає слабшати. Якщо ми говорили про якогось річного коня в вакуумі, да, про державу, просто про модель, яка не має сусідів поруч, то тоді можна було б сказати, що, скоріш за все, буде послаблюватися вертикаль і потихеньку буде лібералізація. Або навпаки, пружина буде стискатися до того моменту,
коли ну вже просто далі не буде куди, і буде пане Богдане, міжнародна спільнота яким чином може вплинути на ситуацію в Білорусі? Поки що ми бачимо, не бачимо особливих заяв, тільки відреагували президенти Литви та Польщі. Ну і власне Володимир Зеленський відреагував на протести в Білорусі, закликає сторони до діалогу. Він говорить про те, що безумовно закликаємо сусідів до максимальної толерантності, терпимості та відмови від вуличного насильства. Враховуючи, що ми є сусідами Білорусі, враховуючи, що у нас є достатньо тривалі та різні, але в основному такі мирні та відносини з білорусами, і є взаємоповага один до одного, я вважаю, що не прореагувати одним із перших президент України просто не міг. Це треба було робити. Друге, це ну тобто я це повністю підтримую. У формі сказаного підтримую ще більше. Тому що історія, ну, якщо подивитися, президент підтримав якби, да, цінності білорусів, але при цьому він не висловив ніяку пряму підтримку ні опозиції, ні Лукашенку, нікого не вітав з перемогою тощо. Тому що розуміючи всю складність історії. Тому максимально виважена заява. Водночас зверну увагу далі, що політичні рухи в Україні, політичні партії, не державні інституції, вони якраз, на мою думку, і мають підтримувати тих та в цій історії, для кого тяжіють їх політичні, скажімо так, вподобання. І ми вже це навіть побачили по заяві окремих депутатів «Слуги народу». Тепер до міжнародної спільноти. А я думаю, що реакція буде протягом 1-2 днів. Далі, наступний пункт, пов'язаний з тим, чи може це вплинути. Дивіться, на сам формат голосування, встановлення результатів і оголошення їх та, не вплине. Але далі починаються інші процеси. Можуть бути знову в історії пов'язані з тим, що західні країни, Сполучені Штати тощо, вони не зможуть вже на сьогодні знову там да, намагатися якимось чином зробити зв'язки з Білорусом, з Лукашенко режимом та теплішими. Чому? Тому що ну така історія, він прийшов знову до влади саме так, як прийшов, та на протестах, на фальсифікаціях тощо. Для них це ну, не є можливим, та співпраця така. Тому це означатиме знову потенційний крен до Російської Федерації, особливо враховуючи серйозні економічні взаємозв'язки і залежність та економічного Білорусі від росіян. І це означатиме, що, можливо, наступним форматом буде наступне, що з часом ми побачимо ось такий, ну, ми бачили, да, що 2 роки Лукашенко намагався грати дуже незалежного. Особливо після податкового маневру, який відбувся в РФ, і що в кінцевому випадку спричинило подорожчання нафтопродуктів для білорусів. Потім всі ці переговори, раунди в Сочі, в Москві тощо. Бо Лукашенко відносно сухим війшов, да, з цієї історії, яка пов'язана з продовженням створення союзного государства. Але це не означає, що ну але тоді він був сильнішим, ніж той, коли він вийде Лукашенко, який вийде після 9 серпня. І це означатиме, що росіянам буде простіше йому крутити, да, і руки, і гайки йому закручувати. Відповідно, ну тобто варіанти, вплив Кремля в цьому варіанті буде посилюватися? Так, в Кремлю зараз ця ситуація в будь-якому випадку краще. Ну, він в повному виграші залишається від того, як це не відбулося. Розумієте, що зараз ну, послаблення президента сусідньої держави, на яку у тебе є інтереси, та, і який здатен тобі, скажімо так, апелювати не через те, що держава сильна, а через те, що він сильний в цій державі, і в нього немає внутрішньополітичної конкуренції. Оце раніше і дозволяло Лукашенку більш-менш лавірувати між тими процесами, які йому нав'язувалися з боку Російської Федерації. Коли він виходить слабший, коли він да, надоїв, у ході, ну реально надоїв, да, тому що людям, особливо молоді, яка виростає, то просто, ну, просто надоїдає. Вони не думають да, про всі ці складні процеси геополітики, тощо вони не, для них поняття держави є менш важливим, ніж поняття себе і країни, да, і суспільства. Тому він просто надоїв, ну дістав. Да? І в цей момент Лукашенко вийде слабшим. І відповідно у нас історія стане з тим, яким чином будуть враховувати оці от всі історії з тим, як далі розвивати відносини, все залежить в основному від росіян, да, насправді. Бо Лукашенко вже не настільки сильно зможе їм протистояти. Але при цьому а як зможе, це може так? позначитися на Україні, Богдане? Ну, залежить від того, що саме захочуть робити росіяни, і наскільки довгостроково буде мати бажання залишатися Лукашенко навіть після цього при владі. Розумієте? Далі ж можуть бути абсолютно різні формати. Що ви дивилися його звернення до народу, яке було там 7-го, здається, серпня чи 6-го, я вже не пам'ятаю, це багатогодинне звернення, він, по суті, намагався донести ну, дві основні тези.
перша теза про те, що якщо не проголосуєте за мене, то опинитеся в тому буремному світі, в якому існує весь світ, та складно що тощо, а наш там острівець спокою зламається. А друга теза пов'язана з наступним була, що я є президент достатньо сильний, і якщо замість мене хтось прийде на ці самі повноваження, то ви не знаєте, чим це закінчиться. Відповідно, якщо тут розумієте, дуже величезна кількість моментів, які невідомих в цій формулі, але в кінцевому випадку може бути навіть і послаблення влади президентської вертикалі в самій Білорусі. Для нас чим це закінчиться? Якби ми мали якісь інтереси в Білорусі, якби ми якимось чином їх активно лобіювали або просували, тоді ми могли б говорити для те, як це на нас вплине. А розумієте, в цій історії ми знову об'єктні. Тому що ми нічого не робили в цьому процесі. У нас є там взаємозв'язки певні економічні, але вони йдуть, так скажемо, течуть не зовсім в залежності від нас. Пане Богдане, принаймні Лукашенко Андрію Гордону заявив, що допоки він на посаді президента, допоки російські війська через Білорусь в Україну не прийдуть. Добре, але ж ми розуміємо, що для росіян захід російських військ через Білорусь це не є найважливішою темою, для чого існує Білорусь. Так? І не треба думати, що у росіян є основна мета там захопити Білорусь, її утримувати тощо. Їм це не цікаво, розумієте. Одна справа мати політичний вплив на територію, яка сама себе годує, а інша справа годувати цю територію. Немає сенсу насправді. Тому для України позитивного я не бачу, що може відбутися. Негативного залежить від того, наскільки на яку ми часові рамки ми ретроспективи ми дивимося, та які хронологічні періоди беремо. А друге залежить від того, як сам буде себе поводити Лукашенко. Ми ж не знаємо. Насправді зона турбулентності поряд з нами і посилення впливу Російської Федерації в цій країні для України чим хорошим не може завершитися. Так чи інакше, Білорусь для України і не лише для України залишається переговорним майданчиком, адже Мінськ там відбувається. Найближчим часом, коли представники зможуть зібратися для того, щоб обговорити питання, адже вже наступного цього тижня, скоріш за все, може відбутися обмін полоненими. З точки зору формальної логіки він може відбутися, а може не відбутися, ми це розуміємо. Да? Друга позиція пов'язана з тим, що, безумовно, зараз площадка не є такою надбезпечною, щоб там активно збиратися. Але я не думаю, що це особливо може вплинути на саме цей процес. Тобто Мінськ – це переговорна площадка, яка існує, який Лукашенко намагається забезпечувати оцей нейтральний підхід, але це не означає, що інших площадок може не бути тощо. Мені здається, що в цьому випадку це не є ключовим, хоча може бути важливим. А стосовно обміну, ми виключно сподіваємось на те, що дійсно вдасться це зробити. Як ви оцінюєте режим перемир'я, режим тиші на Донбасі? Адже буквально сьогодні зранку бойовики 4 рази обстріляли українські позиції. Наскільки я зрозумію і наскільки я знаю там вчорашні зводки, то у нас продовжується режим без втрат. І це є неймовірно позитивним. Стосовно того, чи працює перемир'я так, як воно має працювати в класичному розумінні, жодних обстрілів, тощо, ні, воно не працює. Але я просто не забуваю постійно і якось намагаюся постійно наголошувати на тому, що там багато кому не подобається перемир'я Зеленського, більшим, що кількості людей не подобалось перемир'я Порошенка. Але ми маємо розуміти, що ці перемир'я, в принципі, це краще, ніж 14-15 рік активна фаза воєнних дій. Власне, тому так воно не працює, як би хотілося, але якось воно все одно працює. З приводу обміну полонених, Зеленський пообіцяв, що в цей обмінний фонд буде включено і кримських татар. Буквально вже днями президент України наголосив на тому, що в Україні готується законодавчо визначити статус кримсько-татарського народу як корінного. Можливо, давайте почекаємо, подивимося ті законопроекти, які можуть бути подані. Я просто зверну увагу, що якщо це відбудеться, будемо дивитися сам законопроект, будемо його розглядати. Я просто пам'ятаю, що ще 16 травня чи 18 травня президент Порошенко ще на той момент 2018 року говорив про те, що є вже готовий законопроект внесення змін до 10 розділу Конституції України по статусу РК. Його ніхто не бачив. Розумієте, так само історія може бути з цим. Насправді треба просто розуміти, що який би не був поданий законопроект, на осінь в парламент виходить величезна кількість різних проблем, які треба буде розгрібати. Ми чомусь всі зосередили увагу лише на місцевих виборах.
Я звернув увагу, що в парламенті як мінімум існують ще дві величезні проблеми, які все одно будуть екстраполюватися навіть на процес не тільки політичний, а навіть і на місцеві вибори. Перша проблема пов'язана з тим, що Україні треба заходити в опалювальний сезон. І ця історія, розумієте, вона простіша була попередній сезон, тому що були нижчі ціни на природні носії, а зараз вони збільшуються. Плюс в Україні існують свої самі проблеми самого ринку, пов'язані з величезною кількістю безнадійних боргів, та які на сьогоднішній день парламенту законопроектом 38.00 пропонують списати. Якщо він його прийме, то тоді, можливо, буде простіше проходити опалювальний сезон. Якщо не прийме, це означатиме, що ті проблеми, які є, вони залишатимуться. І друга біда, яка пов'язана з тим, що у нас є ще закон про державний бюджет на 2021 рік. Ну, ми щось всі забуваємо, але його треба буде ухвалювати. А у нас є проблеми серйозні з виконанням закону бюджету 2020 рік. І всі ці процеси так само будуть. Тому, враховуючи оці дві складні речі, мені здається, що питання існування інших законопроєктів, воно буде ставитися, знаєте, на другий ряд, на другий план з цього приводу. Тому, якби говорити про потенціал ухвалення того чи іншого закону, мені просто зараз на сьогоднішній день дуже складно. Дякую вам за розмову. І глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Богдан Бондаренко, політичний експерт. Дякую вам, пане Богдане. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.